Радянську бойову техніку не варто списувати на брухт. Навіть простоявши 20 років під відкритим небом, відремонтована, вона набагато здатна. Це засвідчила війна на Донбасі. У випуску ви дізнаєтесь, де ми знайшли унікальний російський зразок 2С-23 Нона СВК, які матеріали використовують для бронювання техніки, хто першим в Україні замовив бронеавтомобіль «Тритон», за який час компанія Hyundai зібрала сотню танків К2 та який камуфляж розробили для Бундесверу. Прогрес військових технологій зводиться до змагання між зброєю та захистом від неї. Саме броня вважається найпростішим засобом проти куль та осколків, мін та снарядів. Упродовж десятиліть зброярі бронюють наземну, водну, повітряну техніку і навіть укріплення. Юрій Стоянський знає більше про сучасні тенденції у цій сфері. Від міцності та конструкції броні залежить живучість військової техніки. І вибір матеріалів для цього досить широкий. Метал, кевлар, кераміка, скло, пластик. Бронюють навіть колеса. Для того, чтобы бороться с прострелом шин, используется такая вещь, как ранфлеты, которая надевается на обод колеса. В случае прострела шина опадает, опираясь на это колесо, доезжает до места. Такими шинами комплектують вітчизняний бронеавтомобіль «Козак-2». Його корпус покритий легованою сталлю завтовшки 12 мм. Вона має захистити екіпаж від влучань куль на відстані до 200 метрів. Слабкі ділянки і шви підсилені нащільниками. Вікна та дзеркала з багатошарового бронебійного скла. Хоча науковці Харківського інституту монокристалів вже пропонують альтернативу. Вони виробляють надміцну прозору броню, основою якої є штучний сапфір, що поєднує у собі міцність, легкість та високі оптичні якості. Мы ведем интенсивные переговоры с КБ «Морозово», в частности, по поводу комплектации отечественных бронетранспортеров БТР-4Е, штабных, командных и других прозрачной броней такого типа. Заміну сталевій броні теж не треба далеко шукати, адже це кераміка. Вона легка, тож можна збільшити ширину броні, не перевантажуючи авто. Мы можем достичь более высокой степени защиты, но, как я говорил, только с использованием уже керамических панелей. Та вартість керамічної броні значно вища, тож метал залишається основним матеріалом бронювання. За світовою практикою товщина корпусу бронемашин становить від 5 до 20 мм. Броня танка на різних ділянках до 100. Морально застаріла граната РПГ-7В може наскрізь пробити 2 бронетранспортери. Тож додаткові екрани, що почали встановлювати на українську військову техніку, збільшують шанси на виживання. Є бронированные пули, которые при попадании в эту сетку меняют направление, и она плашмя ударяется об основную броню. Эти дырочки делают так, что пуля смещается при попадании в это, и неправильно ударяясь, она просто не прибивает основную броню. Такі металеві накладки – ще один спосіб додаткового бронювання від фахівців Житомирського бронетанкового заводу. Цю унікальну ідею вони продемонстрували на прикладі прототипу «Овод» під час виставки «Зброя та безпека-2015». У 2014 році у Збройних силах України була створена єдина ліцензована лабораторія з перевірки засобів захисту, а саме шоломів, бронежилетів і броні бойових машин. Обладнані балістичні лабораторії спеціальними приладами зі змінними стволами від 9 до 14,5 мм. Дані стволи дозволяють здійснювати перевірку проведення стрільби в лабораторних умовах для визначення швидкості кулі, для визначення давлення в самій кулі і використовується для перевірок всіх засобів бронезахисту тих об'єктів, які є в військовій частині і в Збройних силах України в цілому. Ми на одному із майданчиків балістичної лабораторії Міністерства оборони України. Зараз тут випробовують на міць броню для легких броньованих машин. З відстані 70 метрів буде здійснено 6 пострілів кулями типу Б-32 калібру 7,62. Фрагмент випробувань броньової конструкції, яка імітує корпус бронетранспортера БТР-4. Сутність випробувань полягала в перевірці балістичної стійкості зворних з'єднань. Вони показують, що зворні з'єднання відповідають вимогам, які задані тактично задані на цей зразок. Нині для наших бійців на Донбасі найбільшою проблемою є безпека пересування, а свіжі ідеї науковців щодо бронювання транспорту сприятимуть у її вирішенні. Наші військові не лише боронять схід України від бойовиків квазідержав та російських спеців. З лопатами в руках та за підтримки інженерної техніки цього тижня вони активно протистояли сніговій стихії у Харківській, Одеській, Миколаївській та інших областях. Решту новин дивіться у нашому дайджесті саме зараз.
початку проведення антитерористичної операції військові сапери очистили 5 тисяч гектарів небезпечних територій і 1000 кілометрів доріг на Донбасі. Вони знешкодили 49 тисяч мін і саморобних вибухових пристроїв. До речі, цими днями у Київ прибудуть представники ООН для обрання формату допомоги цієї організації на Сході. Через скорочення український миротворчий контингент залишить Кот-д'Івуар, у якому перебував з 2010 року. Зараз завдання там виконує авіаційна група чисельністю 30 осіб, яка має на озброєнні 3 вертольоти Мі-24. В лютому військовослужбовці перебазуються до основного табору 56-го окремого вертолітного загону місії ООН, що в Ліберії. Держприкордонслужба України замовила 62 бронеавтомобілі «Тритон» із комплексом наземної розвідки «Джеб». Він здатний виявляти ворожу техніку на відстані до 6,5 кілометрів. Машина озброєна дистанційно керованим модулем з 12,7-мм кулеметом та здатна захистити екіпаж із 7 осіб від підриву 6-кілограмової міни. Опалення та дизель-генератор забезпечують автономність роботи «Тритона» на 7 діб. США передали Україні медичного обладнання та засобів зв'язку на $23 мільйони. Майно доправлять у підрозділи нашим армійцям, яких на Яворівщині та Хмельниччині готують американські інструктори. А міністр оборони Великобританії пообіцяв передати Збройним силам України 3,5 тисячі медичних аптечок на $500,000. Служба безпеки України виявила незаконне виробництво пістолетів Glock-17. Затримано 33-річного жителя Західної України, який замовляв запчастини до зброї за кордоном, збирав зразки та продавав через спеціальні форуми в інтернеті. Комплектуючі до пістолетів йому надходили через Міжнародну поштову службу. Не встигли представники ОБСЄ встановити камеру спостереження біля Широкиного, як проросійські терористи збили безпілотник організації над полігоном, що на Луганщині. Про це повідомив перший заступник спеціальної моніторингової місії Олександр Хух. Наступного дня бойовики обстріляли автомобіль патруля ОБСЄ зі снайперської зброї. Терористична організація «Ісламська держава» створила власний месенджер на платформі Android. Це відбулось після того, як акаунти Даїш почали блокуватись загальнодоступними програмами. Організація антитерору у кіберпросторі повідомила, що ісламісти використовують для спілкування додаток Альварі з шифруванням. Біля узбережжя Гавайських островів зіткнулися 2 гелікоптери Корпусу морської піхоти США CH-53. На обох бортах, які приписані до авіабази Канео-Хебей, перебувало по 6 осіб. Рятувальники знайшли уламки вертольотів та надувний плід. За попередньою версією, в результаті катастрофи ніхто не вижив. Росія продовжує бомбардування Сирії та звітує про ураження 600 об'єктів в її провінціях за останні кілька діб. Тим часом бойовики Ісламської держави захопили експортний варіант російського комплексу протиповітряної оборони 2К-12 «Куб», а Туреччина стягує до кордонів Сирії безпілотних роботів-саперів «Божена-5». Науково-дослідний інститут матеріалів та майна Бундесферу розробив новий захисний малюнок «Мультитарн». Він має замінити наявний в армії Німеччини «Флектарн», який є у 2 варіантах – 5- і 3-кольоровому. «Мультитарн» матиме єдину кольорову гаму. Крім того, інститут створив окремий малюнок для гірських частин. Південно-корейська компанія Hyundai Rotem на заводі Чханвоне за рік випустила 100 танків К-2 з німецьким дизельним двигуном МТУ МТ-883 та автоматичною трансмісією Renk. Виробництво партії панцерників вартістю $820 мільйонів почалось у листопаді 2014 року. Друга сотня, оснащена власними агрегатами, вже випускається. 5-й неатомний підводний човен класу «Долфін» ВМС Ізраїлю здійснив перехід із Німеччини до порту приписки Хайфа. У порівнянні з першими 3 субмаринами, які майже повністю профінансував Берлін, ця версія довша на 10 метрів через оснащення повітронезалежним двигуном. Екіпаж нового підводного човна – близько 50 осіб. Після скорочень української армії техніка та озброєння опинились на базах. Там зразки доживали свій вік, а в кращому випадку продавались як надлишкове майно. Але війна на Донбасі змусила перетворити так звані кладовища техніки на арсенали, які здатні давати зброї СРСР друге життя. Ми відвідали один такий у Рівненській області. Старший лейтенант Василь Загоруйко прибув на 9-й арсенал із зони АТО. Його батареї потрібні 3 самохідні артилерійські установки 2 С-1 «Гвоздика». Тож ці відновлені красені прямують на Донбас. Роботою задоволені, машини нормально відремонтовані. Дещо додано із комплекту. Там машина отримала нові сидіння, чохли.
Оржівські фахівці приводять до ладу не лише залізо, а й елементи комфорту бойових машин. Майстер швейного цеху Людмила Ватчук працює тут вже 30 років. Відтоді розширився і склад колективу, і асортимент продукції. Раніше шили рукавиці, спецодяг, а зараз, як війна, то ми шиємо і бронежилети шиємо, і розгрузки шиємо, і чехли на БМ-21, на 2,36, на МТ-12, на Д-30 шиємо, на 2,65 шиємо. Найскладніший виріб, що відновлюють у цеху – шоломофон, який складається з 30 елементів. Дівчата беруть на себе крій та шиття, місцеві майстри замінюють гарнітури. Виходить утричі дешевше, ніж на заводі. Якщо ми раніше випускали 5-7 шлемофонів в місяць, то зараз у нас 20 шлемофонів в тиждень, і за рік ми вже вийшли на 1300 штук. Звучить як байка, але приймаючись у військову частину у 2007 році, полковник Вадим Рудницький мав її розформувати. Все ж тоді йому вдалося переконати керівництво Збройних сил цього не робити. Зараз таке рішення дає свої плоди. Під час уже проведення антитерористичної операції ми освоїли ремонт таких зразків, як 2С7, 2,65, 9П-149 «Штурм», 9П-138 «Град-1», якими зараз озброєні підрозділи високомобільних десантних військ. Підрозділ старшого лейтенанта Дмитра Бубровського сформували кілька місяців тому. Для доукомплектування технікою звідси він забере 6 відновлених «Градів» та машину управління. Техніка була в поганому стані, вона знаходилася на відкритих стоянках близько 15-20 років, в залежності від якої машини. Провели повний ремонт, перебрали повністю спеціальну частину, ходову частину, двигуни машин. В деяких машинах проводилася заміна двигунів. Окрім звичних на антиросійському фронті зразків, тут знають, як дати друге життя й антигітлерівській техніці. Мова про легендарний танк Т-34-85. Ще до буремних подій війни в 2012-2013 роках 2 зразка було відновлено до стану діючого макету з метою забезпечення параду з нагоди перемоги 70-ї річниці у Другій світовій війні. Третій, як ви бачите, зразок не завершений, але робота була проведена ретельно. Для російських загарбників та донбаських бойовиків жахом наяву стало відновлення самохідних гармат 2С7 «Піон». На ремонт одного такого велетня вистачає 2 місяці. Працівники кажуть, головне, щоб техніку передали досвідченим користувачам. Машина, як для нашого простого солдата, дуже складна. Мікросхеми і так далі, тому подобне. Тут і гідравліка пов'язана з електрою, і пневматика пов'язана з електрикою. За кілька десятиліть служби в радянській армії «Піони», здатні стріляти навіть ядерними боєприпасами, жодного разу не застосовували у бойових діях. Відступити від цієї традиції змусила збройна агресія Росії проти Грузії та України. На 9-му арсеналі ми знайшли самохідний міномет «Нона», розміщений на БТР-80. Зазвичай вони йдуть на базі бойової машини десанту. Унікальна самохідка 2С-23 «Нона СВК» була прийнята на озброєння армії СРСР у 1991 році і експортувалася до Венесуели. Відомо, що 30 таких мають російські сухопутники і 12 – морпіхи. На початку агресії Кремля, а саме 24 квітня 2014 року, кілька таких бачили в місті Новошахтарськ Ростовської області. Цей красень єдиний в Україні. Даний екземпляр прийшов порядка 3 місяців назад нам сюди. Був в стані музейного чи учбового агрегату з розрізаним стволом, як це там верифікація там потребувала. На даний момент її відновили, з других екземплярів поставили в ствол. Зараз проблеми залишились по шасі, по БТР-80. Треба донор, тому що не вистачає комплектуючих. Робочий день в одну зміну з 8 до 5 вечора. Якщо вимагає ситуація, працюємо обов'язково, залишаємося. Це питань ніколи не виникало, люди дають на це свідомо. Колектив «Арсеналу» навчається в процесі ремонту техніки і стимулює не лише прагнення побороти агресора. Начальник Генерального штабу ухвалив рішення про виплату премій у розмірі до 1000 гривень. Це породжує у підлеглих нові ідеї щодо покращення виробництва і навіть створення нових зразків. Це машини під перевозку боєприпасів під 2С7. Це машина, яка пішла зараз і проходить військові випробування
Це для перевозки реактивних боєприпасів для БМ-21. За 2 роки війни з Росією 9-й арсенал передав у війська більше 1000 зразків артилерійського озброєння та військової техніки. Тут постійно опановують нові види робіт, розширюють виробничі площі та час від часу відряджають ремонтні бригади в зону проведення АТО. Свого часу цьому колективу дали шанс, і тепер він щедро віддячує державі. Нагадую, всі наші програми можна знайти на сайті 24 каналу та ютубі Військового телебачення України. У наступному випуску дізнаєтесь про тепловізори та американський винищувач F-35. Побачимось!